зачитувати текст Анатолій Іванович прочитає. Просто там десь останній такий рядок, що і до цього серця бажаємо тобі, Анатолію, міцного здоров'я, оптимізму, родинного благополуччя, Божої благодаті на многі і благі літа. Це така подяка від нашого колективу. А ще нас, ми з дівчатами, вірніше, дівчата наші, таку вітальну адресу створили, де в нас Анатолій Іванович, не реставратор, а отакий. Який він на відпочинку. Нічого не вистачає часу, да? Але такі моменти відпочинку є, і нам би хотілося, щоб вони продовжувалися. Ну і так, як він нас такий молодий, ми йому такі вірші присвятили. Тобі сьогодні 60 чи 50, чи може 30. Літа не будемо рахувати. Рахунки ті – така дрібниця. Як озирнутися назад, таке лиш у вісні насниться. Та незалежно від посад, душа – невичерпна криниця. Тобі енергії заряд, і юний блиск в очах іскриться. Будь ще багато літ підряд, такі як 40 чи у 30. Вітаємо дорогого нашого друга, товариша, колегу. І не випадково ми вибрали таку калину на привітанні, і калину тут, тому що він ще й справжній патріот нашої держави, нашої України.